На Київській набережній Ужгородці хочуть бачити клен гостролистий. Такі результати перших публічних консультацій, які започаткували в Ужгородській міськраді ще на початку травня. Ясен вузьколистий отримав підтримку 27 голосів, клен гостролистий – 196, павлонія повстиста – 146, липа срібляста – 115 голосів, дуб звичайний – 96, гінго білоба – 169. Всього проголосувало 749 осіб, з них 39 відповідей було отримано завдяки смс-повідомленням та 710 через онлайн-системи. А змагався клен з такими деревами, як ясен вузьколистий, павловнія повстиста, липа срібляста, дуб звичайний та гінгго білоба. Біологи кажуть, вибір ужгородців дещо здивував, адже перевагу надавали жителі екзотичним деревам. Лідирували гінгобілоби і половня повстиста. Для нас це було трошки таким сюрпризом, оскільки це дійсно екзотичні дерева. Ми звернемо увагу, звичайно, на ці два види, які лідирували, які подобаються ужгородцям. І в майбутньому при рекомендації міській владі по озелененню тих чи інших вулиць будемо більше, напевно, звертати увагу на ці види. Однак вибір містян підтримують, адже клен гостролистий має багато сортів. І тому є можливість підбору дерев з різними кольорами листків, від чого набережна буде мати свої принади. Та й клен зовсім не вередливе дерево. Це дерево велике, це дерево з потужною кореневою системою. Воно швидко росте, посухостійке, морозостійке. Хоча й вражається, але не так інтенсивно різними шкідниками. Що стосується старту перших публічних консультацій, то організатори мають на меті долучити ужгородців до життя міста. Процедура консультацій розпочинається на ранніх етапах, коли ще не прийнято рішення влади. Що це таке? Міська влада звертається до громадян із запитанням, яке є важливим для життєдіяльності міста, до громадян через свій офіційний сайт. І протягом певного періоду громадяни шляхом голосування відповідають на це запитання і потім вже підбиваються підсумки. З алеєю вирішили, тож далі пропонують містянам подумати, чи варто на площі Пушкіна заборонити рух у святкові дні та чи потрібно облаштовувати на Собранецькій буарди. Пропонується 4 позиції. Чи облаштовувати ці буарди з двох боків, які би, скажімо так, відгороджували дорогу від тротуарів, щоб водії не паркували свої автомобілі там, де люди мають проходити, так? Якби є пропозиція з обох боків, з одного боку, при умовні певної дистанції, або взагалі вони є зайвими на цій вулиці. Тож, якщо ви хочете долучитися до життя міста, маєте майже місяць на те, аби стати учасником публічних консультацій. Для цього потрібно зайти на сайт міської ради та взяти участь у онлайн-голосуванні, або ж надіслати смс з номером відповіді на телефон 093 177 0035.